ми за Юлю. У нас це найцікаво. Укроп підтримуємо. Життя прийде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. Одна помилка в житті не біда. Біда, коли усе життя помилка. Сьогодні я участь в сесії брати не буду, я поїду додому білити дерева. Прошу голосувати, хто за? Боже, просто. Я все звик до такого. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. На сьогоднішній день є рішення Луцької міської ради, яке зареєстровано і опубліковано на сайті Луцької міської ради про припинення повноважень секретаря Луцької міської ради Лисенко Юлії Васильовича. Ще раз наголошую на тому, що на сьогоднішній день в суді є декілька позовів про незаконність рішення міської ради. Я виконав рішення ради. Я закликаю депутатів скаменутися і не розглядати питання затвердженого порядку денного. Виникла потреба про обрання нового секретаря Луцької міської ради із складу депутатів Луцької міської ради. На сьогоднішній день є подання, воно зареєстровано в секретаріаті Луцької міської ради, про кандидатуру Поліщука Ігоря Ігоровича на секретаря Луцької міської ради. Фракція «Свободи» далі брати участь в роботі сесії не буде. Дякую. Дві сторони завели міську раду. Ту ситуацію прийде дві, не одна сторона. Одна сторона, яка хотіла зберегти владу, і все робили затягувало з цим процесом. Друга, яка не захотіла чекати позачергових виборів, і давай вже їм треба владу. Відповідно, на сьогоднішній день ми, як фракція «Народний контроль», ну, чесно, не бачимо підстав, щоб це рішення проголосувати. Перший дзвіночок – це було кнопкодавство. Після цього ми побачили поняття, яке називають в українській політиці «тушки». Всі знають, що перші, хто побігли, це були депутати з фракції БПП і фактично ті, які найбільше, там, той самий Євгеній Ткачук, який найбільше часу проводив біля голови, і їздив, і в поїздки, і так далі. Але він виправдовує себе, він каже, що він був з головою до кінця. От. Потім Козлюк Олександр, який працював в Луцькій міській раді так само. Змінив місце роботи. Ну, всі ж знають цю фразу, да? Самоліти задом не літають. Так часто говорили радикальна партія. Але, на жаль, полетіли задом, як виявилось. Ти радикали. Ви читали позицію Олега Ляшка з приводу ситуації в міській раді? Я не коментую цю позицію. Те, що написано в Фейсбуці. Вас жодних, не виключали ще з партії? Жодних документів офіційних я не бачив. Тобто ви і ваша фракція, ще члени партії Ляшка, але чи ви спілкувалися з Олегом Ляшком взагалі? Ні, не спілкувався, буду спілкуватися в кінці місяця. Моя позиція, яку я озвучував 2-3 сесії назад, про перевибори всіх депутатів міської ради, я її тримаю в силі і рахую її відкритою. Так, Святоп спокійно піде на перевибори. Ви на суд прийдете? В п'ятницю безумовно. Всі дії, які я робив, я вважаю законними. Регламент говорить про те, що стаття 33 говорить про те, що в разі, коли сесія розглядає питання, персональне питання по секретарю ради, по міському голові, по секретарю ради, то в цей час головувати, якщо головувати на сесії, повинен, якщо по міському голові, то секретар ради, якщо міського голови немає, а розглядається питання секретаря, то має головувати депутат. В даному випадку було прийнято рішення депутатами саме про те, що головувати на сесії має я. Я не думаю, що ми програємо. Чому ви, наприклад, не виявили бажання поставити себе також і кандидатуру на секретаря? Ні, я такого бажання не виявив. Чому, наприклад, не запропонували Григорію Пустовіту, а саме вас? Тому що Пустовіт має досвід, вже ми знаємо. За мене, як за секретаря, проголосувало 23 депутати. Я думаю, що вам треба питати цих 23 депутати, тому що сам я не підписував це подання. Чому вони таке рішення прийняли? Очевидно, це була політика, це мистецтво компромісу. Вважаю, що я був компромісною. В цьому порядку денному немає питання про закінчення повноважень міського голови Миколи Ярославовича,
який має все-таки міська рада прийняти. Коли, якщо ви станете секретарем міської ради, чи можливо самі будете ініціювати таке рішення, чи можливо ваша фракція буде ініціювати, тому що цю процедуру потрібно пройти. Ми обов'язково в подальшому приймемо це рішення. Чи в найближчій сесії, коли ви плануєте? Побачимо, або на цій сесії, або на наступній сесії ми приймемо це рішення. Рішення ради у нас сьогодні визначено, хто є секретарем Луцької міської ради. Ми ж депутатів самих вибирали, тож люди знали, кого вибирали. Тобто, як депутати прийняли рішення, так ви, в принципі... І я згідна з тим. Я думаю, що їм відніше, і вони знають, що там робиться. І якщо вони думають за людей, ну, на сьогоднішній день бачу, що нічого доброго немає для людей. Особисто. Я взагалі новини не дивлюся, не цікавлюся. Політично неактивно. Вважаю, що в житті є більш важливі речі. І якщо на такому рівні міста, обласному рівні, якщо на рівні держави робиться такий бардак, ну, скажімо, у нас є на даний момент більш важливіші питання, що в нашій країні держава, на жаль, не турбується про своїх громадян, то приходиться більше часу приділяти дружині і майбутнім своїм дітям і слідкувати за життям міста. Я не маю відповідальності за своє слово, але я так бачу, що самопоміч починає топтати по Україні. Все. Я думаю, сподіваюся, що все-таки партію «Укроп» треба ставити ставку. Я, наприклад, і голосував, і відношусь до них дуже нормально, і вони підтримали нашого СББ. Для мене вони всі зрадники, щоб їх поменше було б краще.